Четвер, 15 березня, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Я Софія Бляєва. Доброго вечора. Генпрокурор України Юрій Луценко попросив в Ради дозволу на арешт Савченко. Відповідне подання Генпрокурор вніс до парламенту, зокрема ініціює притягнення до кримінальної відповідальності, затримання і, власне, арешт Надії Савченко. Раніше під час виступу з парламентської трибуни Юрій Луценко заявив, що в правоохоронців купа доказів того, що Савченко готувала теракт у парламенті. Наступної середи регламентний комітет має розглянути подання Генпрокурора, а у четвер проголосувати у сесійній залі. Сьогодні ж Рада виключила Надію Савченко зі складу Комітету з національної безпеки і оборони. Що Надія Савченко, народний депутат України, особисто планувала, особисто вербувала, особисто роздавала вказівки про те, як провести терористичний акт тут, в цьому залі, знищивши бойовими гранатами дві ложі, урядову і посадову, мінометами обрушивши купол Верховної Ради і автоматами добиваючи тих, хто виживе. Сама Надія Савченко зранку прибула на допит в Службу безпеки України. Біля будівлі СБУ вона поспілкувалася з журналістами і з приводу звинувачень на свою адресу заявила таке. Задайте собі питанням, хто хоч раз не думав знищити цю владу, знести цю владу, як закликали на всіх майданах? Хто не думав зірвати Банкову або Верховну Раду? Ми що живемо, в 37-му році, в сталінських часах, коли це є злочином? Про це не можна говорити на вулиці. У нас про це не говорить тільки лінивий. У нас про це говорять всі. Після допиту в СБУ Савченко прийшла в Раду. Пробула нардеп там недовго. Коли сіла у залі, до неї підійшли колеги Тетерук і Левус. Після нетривалої розмови Савченко в їхньому супроводі залишила будівлю. Представник президента в парламенті Ірина Луценко повідомила, що Надію Савченко довелося вивезти через те, що її присутність загрожувала безпеці оточуючих. Нібито народна обраниця пронесла в парламент пістолет і гранату. Втім, зброї в неї ніхто не бачив. Національного банку України новий голова. Верховна Рада призначила на цю посаду Якова Смолія, а перед цим голосуванням підтримала відставку Валерії Гонтарєвої. Яків Смолій – економіст та банкір. Він родом з Тернопільщини. З 2014 року він виконував обов'язки заступника голови Національного банку, а з жовтня 2016-го був першим заступником голови НБУ. З травня 2017-го, відколи Валерія Гонтарєва пішла у відставку, став виконувачем обов'язків голови НБУ. Передвиборні новації окупантів у Криму з кожним днем стають все більш вигадливими. Тепер вчителів у школах, зокрема класних керівників, зобов'язали вести облік тих, хто голосуватиме 18 березня. Про це повідомив член Меджлісу Ескендер Барієв. За його словами, вчителі в день виборів мають обдзвонювати батьків і дізнаватися, чи проголосували в житті і на якій дільниці. А батькам наказали звітувати після відвідування виборчих дільниць в шкільних групах. Крім того, окупанти бояться акцій протесту кримських татар 18 березня, тож ходять по домівках з забороненими попередженнями. Нам известны случаи уже и по Советскому району, и по Феодосии, и по Нижнегорскому району, и по другим районам Крыма, когда независимо от времени, поздно вечером могут прийти представители полиции или так называемые полицейские и, соответственно, принести предостережение о том, что активисты национального движения не будут организовывать каких-либо публичных акций, мероприятий или митингов в день выборов. Вже сьогодні Рада безпеки ООН збереться, аби обговорити ситуацію в окупованому Криму. Про це повідомили у постпредставництві України. Початок запланований на 21-ю за Києвом. Засідання відбуватиметься у спеціальному форматі, який передбачає участь не лише членів Радбезу, але й громадських організацій. Відомо, що у зборах візьмуть участь і представники Меджлісу. Головним доповідачем від України буде заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль.
Вона, як повідомив речник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко, головна мета сьогоднішньої доповіді – привернути увагу світу до проведення незаконних виборів президента Росії в окупованому Криму. Цей захід також важливий з точки зору отримання оновленої інформації, свіжої інформації про ситуацію в Криму. Тому наш виступ, він буде присвячений саме те, що зараз відбувається там, які там чиняться порушення окупаційною владою проти жителів півострова. Ми також будемо говорити про саме власне організацію незаконних виборів, що це є порушенням статуту ООН, що це є порушенням інших міжнародних документів, в тому числі двосторонніх з Росією. Крим – це Україна. Сполучені Штати нагадали Путіну, кому належить півострів, у відповідь на вчорашній візит очільника Кремля до окупованого Криму. Держдеп США на своєму сайті розмістив заяву свого представника Хізер Нойерт. У ній чітко зазначено, що 4 роки тому Росія провела незаконний сфабрикований референдум в Криму, намагаючись прикрити ним анексію української території. І увесь цей час на окупованому півострові репресували кримських татар, проукраїнських активістів та незалежних журналістів. Ми підтверджуємо нашу прихильність суверенітету і територіальній цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Крим є частиною України, і наші санкції щодо Криму залишаться в силі, допоки Росія не поверне контроль над півостровом Україні. Москва анонсувала видворення британських дипломатів. Це у відповідь на аналогічні дії Лондона, каже очільник російського МЗС Сергій Лавров. Термінів він не назвав, сказав «скоро». Тим часом у Британії заявляють, у них достатньо доказів, що шпигуна Сергія Скрипаля отруїли нервово-паралітичним газом з Росії. Через отруєння Скрипаля напередодні збирався Радбез ООН, і там заявили, Росія причетна до замаху на колишнього російського розвідника. Росія усі звинувачення відкидає і відмовляється будь-що пояснювати. А її представник в ООН Василь Небензя звинуватив Лондон, цитую, у створенні істеричної атмосфери. Сполучені Штати підтримують абсолютну солідарність з Великою Британією. Сполучені Штати вважають, що Росія несе відповідальність за напад на 2 людей в Об'єднаному Королівстві з використанням військової нервово-паралітичної речовини. Ми продовжуємо згадувати події 2014 року. 15 березня у суботу, у переддень незаконного референдуму в Криму, в Сімферополі відбувся останній проукраїнський мітинг. В цей день Верховна Рада України розпустила парламент Автономної Республіки Крим. На півострові окупанти почали облаштовувати дільниці для проведення так званого референдуму. В Білогірському районі знайшли понівечене тіло Решата Аметова, а в Нью-Йорку на екстреному засіданні Радбезу ООН Росія заблокувала резолюцію про територіальну цілісність та суверенітет України. Яким запам'ятався день 15 березня 2014-го, далі без коментарів. Буквально вчера утром поклеили листовки против меня, что якобы я фашист. Всему району. И они тем самым хотят нам сказать, что Что получит этот Путин в итоге, скажите мне? Что он получит? Он получит врага в лице Украины. За 278 голосів рішення прийнято. Україна! 1 лютого 2014 року. 15 березня 2014 року. 1 лютого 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 2014
на цьому все. Вже менш ніж за годину Шевкет Наматолаєв розкаже більше. А зараз на АТР програма «Бугунь» з Ельмас Асан. Залишайтеся з нами.